Усього в 90-му окремому аеромобільному батальйоні служило майже 60 подолян. Понад 8 місяців вони безперервно воювали на Сході. Останніми покидали найпекельнішу бойову точку – Донецький аеропорт. Далі – бойові дії на першій лінії оборони – Піски, Водяне, Опитне, Тоненьке. Бійці постійно 8 місяців пробули в зоні конфлікту, в червоній зоні, постійно під обстрілами. Це останні кіборги, які витримали навалу, де не витримав бетон. От вони повертаються додому. Після них вже там нікого не було в терміналі. На жаль, багато загинуло, багато вийшло живими, багато попало в полон. 90-й батальйон визнають одним із найкращих, який був для проведення в зоні АТО. Зустріч з незламними духом кіборгами, подільськими бійцями 90-го окремого аеромобільного батальйону, які повертаються з зони АТО на демобілізацію, відбудеться 12 вересня о 9:30 в самісінькому центрі Хмельницького. 12 вересня приїдемо ми автобусом централізовано на Майдан Незалежності в місті Хмельницькому. Хто хоче, може приїхати, зустріти, там будуть рідні, близькі. Буде святкова зустріч наших героїв-патріотів, які щастю відстояли звання патріотів України. Запрошуємо на Майдан Незалежності, прийдіть, зустріньте наших кіборгів, підтримуємо їх, їм буде дуже приємно.